Розпочався 70-й Венеційський кінофестиваль. Відкрився він фантастичною стрічкою Альфонсо Куарона «Гравітація», які зіграли Сандра Буллок та Джордж Клуні. На червону доріжку зірки приїхали нарізно, однак позували разом, тепло обіймаючись. Критики одразу звернули увагу, що Сандра Буллок одягла сукню в тон червоної доріжки. Цього року на фестивалі за призи змагатимуться фільми Хаяо Міядзакі, Террі Гілліама, Джонатана Глейзера, Джеймса Франко та Ксав'є Долана. Серед документальних робіт буде представлена стрічка австралійки Кітті Грін «Україна не бордель» про діяльність руху «Фемен». А в рамках програми позаконкурсної класики – показ радянського фільму Олексія Германа «Мій друг Іван Лапшин».